Словесні образи, бойкоти, погрози, фізичне і навіть сексуальне насильство. Бодай з одним із цих фактів булінгу стикалися близько 67% підлітків в Україні. 40% із них нікому не розповідали про це, навіть батькам. Через булінг багато дітей не хочуть ходити до школи чи змушені міняти навчальні заклади. За даними досліджень у Фінляндії, діти, які ставали жертвою переслідувань, у 4 рази більше схильні до суїцидальних настроїв. Поняття булінгу не нове, проте закон щодо його протидії в Україні почав діяти лише на початку 2019 року. І він визначає булінг як насильство під час освітнього процесу. Булінгом будуть вважатися не лише учнівські розбірки, але й цькування вчителів проти дітей або дітей проти вчителів. Булити можуть буквально через будь-що. Особливості зовнішності, національність, гроші або ж успіхи у навчанні. Та переважно булять тих дітей, які якимось чином не вписуються у колектив. Через це дитину систематично можуть ображати, висміювати, не приймати у колектив, залякувати, шантажувати або навіть бити. За доведені факти цькування законодавство передбачає адміністративну відповідальність. Це або штраф від 850 до 3400 гривень, або громадські роботи до 60 годин. Це якщо дитині більше 16 років. Якщо ж порушник молодший, відповідальними будуть батьки. Щоб зафіксувати факт булінгу, батьки мають написати заяву на ім'я директора школи. І вже директор має збирати комісію та викликати поліцію. Поліцейські складуть протокол і передадуть його до суду. Якщо ж керівник школи не звернеться до поліції і спробує приховати факт булінгу, на нього теж чекає штраф. Щоб довести факт булінгу, треба показати, що цькування не поодинокий випадок, а відбувалось систематично, а також, що жертва булінгу зазнала шкоди – психічної або фізичної. Тут, більш за все, доведеться залучати свідків, фото та відеодокази, а також скріншоти, якщо діти стають жертвами так званого кібербулінгу. Цькування в інтернеті може набувати різних форм. Образливі повідомлення у соцмережах, публікація особистих фото без згоди дитини, створення фейкових акаунтів з неправдивою інформацією тощо. За останніми дослідженнями ЮНІСЕФ, в Україні 29% опитаних підлітків були жертвами онлайн-булінгу, а 16% з них були змушені навіть пропускати через це шкільні заняття. Якщо ви помітили, що з вашою дитиною щось не так, якщо у неї різко змінився настрій або вона весь час усамітнюється, це сигнал до того, що дитині потрібна ненав'язлива допомога. В жодному разі не потрібно панікувати, натомість потрібно делікатно спитати, що відбувається. Якщо ви не знаєте, як діяти, можете зателефонувати на гарячу лінію.